Ми вітання в ефірі інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 жовтня. Сьогодні у випуску. Тепло та економно. Обласна дитяча лікарня, яку мала обігрівати котельня північного промвузла, запустила альтернативне опалення. На Роменщині обстріляли автівку одного із працівників охоронної фірми. Центр патріотичного виховання молоді та футбольне поле з'явилися у Конотопському районі. Стратегічний погляд та господарський підхід. Попри загрозу для третини міста Суми опинитися без тепла, в обласній дитячій лікарні вже плюс 25. Згідно рішення очільника обласної ради Володимира Токаря, заклад перевели на альтернативне опалення. Окрім комфорту, мають 30% економії коштів. Через борги та відсутні ліміти газу котельні північного промвузла третина Сум може лишитися без тепла. В групі ризику була і дитяча обласна лікарня. Та минулого року за ініціативи голови обласної ради заклад перевели на альтернативне опалення. Заклад, як ви і ставили задачу, виконав перехід з централізованого на два істочника теплопостачання. Зараз ми користуємося альтернативною енергією. Приведіть мене у котельню, зараз подивимося, що там, і будемо такі котельні ставити на всі наші комунальні заклади. Вчасно прийняте рішення і проведені у котельні роботи дозволили з початком холодів не перейматися питанням опалення. Ми знайшли інвестора, провели всі конкурсні процедури, потім лікарня провела тендерні процедури і маємо наразі результат. Це єдиний заклад в Копаковському районі, якому зараз тепло. Одною з обов'язкових умов було налагодження гарячого водопостачання. Як ми знаємо, близько 7 років в обласній дитячій лікарні не було гарячої води. Зараз ми сподіваємось, в принципі, що інвестор виконає всі ці зобов'язання, я знаю, вони вже працюють над цим, і ми сподіваємося, що в цьому році вже акваблок і харчоблок буде з гарячою водою. 7 мільйонів гривень вклали інвестори в оновлення і запуск системи опалення, аби забезпечити лікарню економним теплом і стати альтернативою котельні північного промвузла. Осінню зробили реконструкцію системи теплоснабження, поставили свої котли. Мощність котлів складає 4,25 мегаватта. Цієї мощності вистачить на отопительні процедури, отопительний сезон і на производство гарячої води, яка теж поставлена задача – відновити. Опалення дерев'яною щепою дає тепло, яке на 30% дешевше. Завдання максимум виконано, констатують в лікарні. Опалювальний сезон тут почали 15 жовтня. І в залежності від погодних умов можуть самостійно регулювати температуру теплоносія. У нас на часі є дуже багато зисків. А перше – це само тепло лікарня купляє дешевше. Друге – це у нас відбалансована тепер система таким чином, що всі відділення, всі поверхи рівновірно прогріваються у всіх відділеннях температура приводиться в межах норми, та яка повинна бути в дитячій лікарні. Тому наша лікарня дуже задоволена. В палатах плюс 25. Маленьким пацієнтам тут комфортно, говорять їх батьки. Тепло, хорошо. Звісно, хорошо. Да. Да, тепло. Як вдома ходимо, так футболка, там якісь лосини, ну, тапочки, так. Ну, комфортно, звичайно, хорошо. Головне, що не холодно. В таких умовах, зізнаються медики, малече і одужує швидше. Очільник ради задоволений, говорить, експеримент виявився вдалим. Зараз третина міста без тепла, без опалення. Я задоволений, що у нас дитяча лікарня з теплом. Це саме найголовніше на сьогоднішній день, бо це найважливіший медичний заклад у цьому медичному городку, як я його називаю. Такий досвід мають намір поширити на обласну клінічну лікарню, кардіодиспансер, шпиталь для ветеранів та геріатричний пансіонат. Залишилося врегулювати питання владою міста та прийняти тепломережі на обласний баланс. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. До кінця тижня в усіх сумських будинках, які обслуговує Суми Теплоенерго, має бути тепло. Підключати опалення почали від учора. Чи багато сумчан уже із теплими батареями і чи задоволені затримкою опалювального сезону? Дивіться далі. Ні, немає. Опалення немає у квартирі. Ні, ну я думаю, що його треба було якраз сьогодні вмикати. До цього часу ж було тепло. У нас тепло.
У квартирі комнатка маленька, ми вдвоєм, жінки, нам тепло. У нас около 20 градусів тепло в кімнаті, нас це устраивает. Нам сказали, з першого числа буде. Я думаю, якщо погода встановиться, кажуть, що ще буде тепло. Так що, може, подождемо, менше денег платити буде. Тепло в хаті. Мені хай з ноября затоплять і нормально буде. Ні, не включили, і в нас тепло в квартирі. Я живу в Харківська, 4, в нас тепло, хорошо. Холодно, обогріватель включаємо. Ну, у мене діти. Хотілося б тепло. Так, да, вже пора б, звісно, включити отоплення, тому що прохладно в квартирах. Да, ми одягаємо ребенка, потеплее вже і носочки одягаємо, і з длинним рукавом футболочку одягаємо, так що, в принципі, вже пора. Діло в тому, що зараз будуть включати чуть-чуть. Сьогодні включила гарячу воду, я чуть не простудилась під цим душем. Так що, який смисл в отопленні і в чуть тепленькій воді? Я думаю, що можна було б ще й не включати. Тепло в хаті. Всіх це питання непокоїть. А кому це подобається в таку погоду і в холодних стінах сидить? Погода не дуже холодна, поки не треба. За нього платить дорого. Ще немає. По графіку нам повинні включити 26-го. Чекаємо 26-го, це буде п'ятниця. Для пенсіонерів, мабуть, не запізно. Одягаємося потепліше, тому що дуже дорого буде коштувати. Звісно, вже цьому время, то вже 24-те, звісно, пора включати отоплення. Погода, що він там бачить, то ще це саме. Ну, вже ж ночі та холодні. Є. Вчора. В хаті у нас тепло. То можна було ще не вмикати, на вашу думку? Я думаю, що можна було ще не вмикати. Бо дуже дорого платить. У нас в квартирі не холодно. Ми живемо біля обласного МЧС. У нас не холодно. У нас дом. Стіни товсті, тому нам не холодно. Ну, якщо буде тепліше, ми тільки будемо раді. Звісно, у нас частний сектор. Ми вже його включили давним-давно, вже місяць гріємося, дровішки палимо, все замечательно. Сучасний лазерний та стрілецький тири. Кабінет захисту вітчизни – смуга перешкод. На базі Конотопського професійного аграрного ліцею відкрили другий на Сумщині сучасний центр військово-патріотичного виховання молоді. До кінця року будуть функціонувати ще 4. Як готують майбутніх захисників України, бачила Марина Карпенко. Патріотичне виховання молоді – один із пріоритетів державної політики. З обласного бюджету на створення 6 закладів виділили понад 6 мільйонів гривень. Перший центр з'явився на базі Недригалівського училища. Другий відкривають сьогодні у Конотопі. Лише за 3 місяці тут створили справжній тренувальний майданчик. Зараз ми знаходимося в стрілецькому тирі, де учні мають змогу підготуватися для стрільби. І це саме головне. Солдат повинен вміти стріляти з вогневої підготовки, тобто стрільба з пневматичної гвинтівки, розборка, зборка автомата та поводження зі зброєю в цілому. Закріпити навички, закріпити техніку безпеки. Я доучусь і пойду на строкову службу. Навчився збирати, розбирати автомат Калашникова 74, його складати. Також стріляти. Влучно стріляємо, це добре. А взагалі подобається вам тут такий сучасний центр? Так, подобається. Розвиток якийсь, все добре. Тут же ж наоборот, будемо розвивати свої навики для стрільби, оце все. Щоб узнати щось більше, нове і так далі. Ти думаєш, що нам це добиться в житті? Звісно. Ось уже скоро в армію заберуть, вона там знадобиться. Поцілити у мішень вирішив і очільник Сумщини. Самостріл. Наступні центри, говорить голова, з'являться у Глухівському, Роменському, Шосткінському і Хотінському училищах. Головне, що ми маємо реальну користь і те, що є елементи інтерактиву, вони допомагають адаптуватися до вогневої підготовки, до тактичної підготовки. І це дає можливість дійсно зацікавити підростаюче покоління і не лише теоретичними якимись знаннями, а і наближеними до справжніх бойових умов. Задля підготовки майбутніх захисників України, окрім стрілецького тиру, на території центру створили смугу перешкод і спортивно-тренувальну залу.
Ми будемо давати їм, ну, скажімо, навички такі до служіння в Збройних сил України, які і психологічні, і практичні, такі, щоб, ну, сформувався військовослужбовець морально вже тут, щоб йому не так складно і важко було тоді там, де він буде проходити службу в Збройних силах України. Ну і головне – це виховання, патріотичне виховання, щоб це був, знаєте, справжній громадянин, патріот, і це обов'язково, і це виховує молодь. Сучасний кабінет «Захист вітчизни» облаштували новими меблями, інтерактивною дошкою, комп'ютерами і макетами зброї. Аби молодь опановувала надання першої допомоги, є манекен. А в лазерному тирі учні мають унікальну можливість відчути себе на військовому полігоні. Микола Олексійович, велике вам спасибі за це. Сподіваюся на подальшу співпрацю, що на цьому не зупиниться робота обласної адміністрації з Конотопським районом. Будемо далі розвивати і аграрний ліцей, і всю освіту Конотопського району, і в будівельній галузі будемо будувати дороги і все. Якщо буде напротяг керівництва закладу, будемо долучатися до співпраці, обов'язково будемо вас чекати гостями. І взагалі, що хочеться сьогодні відзначити, що вкотре вчуся у влади району, обласної адміністрації, районної ради, співпраці з областю, співпраці з народними депутатами. Це те, що було зведено на нівець в нашому місті і те, що потрібно зараз відновлювати. Для майбутніх чемпіонів у селі Козацьке відкривають сучасне футбольне поле зі штучним покриттям. Його вартість – 1,5 мільйона гривень. Вам подобається це поле? Бачите, я думаю, що ви будете дуже задоволені, але не забувайте про уроки, тому що найголовніше – це все-таки ходити на уроки, а потім у вільний час займатися вже футболом. Тим не менш, гармонійна особистість, щоб ви розвивалися повноцінно, це має бути поєднання і інтелектуальних зусиль, і фізичних зусиль. Ви маєте бути сильними і розумними. Тому ми хочемо, щоб ви такими були, бо це наше завдання, завдання нашої держави, завдання всієї влади. Юнаки вже встигли здобути перемогу у чемпіонаті району з міні-футболу, за що отримують нагороди. Це вже третє новозбудоване футбольне поле у Конотопському районі. На мене це радує, що наші діти мають можливість займатися спортом, що в нас є такі футбольні поля, що ми можемо і на слідуючий рік подали проєкт ще одне футбольне поле побудувати в районі. Раніше ми могли тільки про це мріяти, а сьогодні це реальність. Микола Клочко особисто оцінює якість покриття. Це державна політика, яку чітко дає нам дороговказ президент України, реалізує уряд. І все це свідчить про реальні справи. Ті, хто розказує, що все погано, нехай приїдуть сюди, спитають людей, наскільки їм погано живеться. Тому що ті, хто розповідає такі байки, мені хотілося у них запитати, а що ви, коли були при владі, що вами було зроблено для цього села? Для Конотопського району, які дороги були відремонтовані, скільки було б зроблено таких полів, що було взагалі, яка була ситуація. Тому не треба слухати панікерів і все про пальчиків, а треба рухатись вперед, тим більше, що реальні спільні зусилля дають такий чудовий ефект, який ми бачимо, в тому числі, по посміхнених обличчях наших дітей. Очільник Сумщини впевнений, спортсмени Козацького здобудуть не один футбольний трофей та прославлять Сумщину на весь світ. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Замах на вбивство. На Роменщині обстріляли авто співробітника східної філії ТОВ «Секюрайті». На автівці залишили 18 отворів від куль. Потерпілий перебуває у реанімації. У селі Герасимівка Роменського району 42-річний начальник засадної групи східної філії ТОВ «Секюрайті» чекав на свого колегу у машині «Форд». О 18:30 невідомі обстріляли його авто із вогнепальної зброї. В результаті чоловік отримав поранення в нижній кінцівці, нині він знаходиться в лікарні. Поліція звертається до всіх громадян, які могли бути свідками даної події, з проханням звернутися до Роменського відділу поліції для надання свідчень, які допоможуть розкрити цей злочин. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. За інформацією обласної прокуратури, діяльність потерпілого пов'язана із охороною нафтопроводів Сумської, Полтавської та Чернігівської областей.
Його талантом захоплюється весь світ. Гран-прі відомого італійського конкурсу здобув сумчанин, вихованець першої музичної школи Тарас Михайленко. Хлопець займається спортом, тримає вдома павука, змій, акваріумних рибок та більше за все у житті любить музику. Про що мріє юний Тарас та як вітали хлопця на рідній Сумщині – дивіться у нашому сюжеті. «Швидкий потяг» Віктора Власова – одна з улюблених композицій Тараса. Також хлопець обожнює твори Дербенка. Протягом 2018-го сумчанин взяв участь у понад 10 конкурсах. Майже всюди посів перші місця і зрештою отримав запрошення поїхати до Італії. Його праця, його завзятість, його наполегливість дала дуже гарний результат. Дійсно, гран-прі отримати в Італії на такому престижному конкурсі – це є дуже знаково. Тому я пишаюсь, безумовно, і такими учнями, і викладачами. Дуже гарний педагогічний колектив. І завдяки, мабуть, цьому, що таке досвід, професіоналізм, безумовно, це є результат. Так і зараз сталося. Якщо Тарас і далі займатиметься музикою, то підніме баяном всю Україну. Так сказав про талант сумчанина видатний український композитор і диригент Володимир Зубицький, голова журі міжнародного конкурсу. Скромним та водночас наполегливим у досягненні мети знає Тараса його мати Ірина. Сам же хлопець зізнається, музика – шлях не з легких. Бувають такі дні, коли дуже тяжко, коли в школі дуже велика нагрузка і в музичній школі, але я це заставляю, тому що я розумію, що музична школа мені допоможе. Тут вчителі гарні, завжди вони добре готовлять до конкурсів і завжди перемагаєш з такими вчителями. Аби і надалі перемагати, однієї лише вчительської підтримки і таланту хлопця недостатньо. У нас така мета є – придбати Тарасу гарний інструмент. Зараз у нього немає, особисто у нього немає такого інструмента Юпітера. Він грає на моєму інструменті. Ну, оце у нас така головна ціль і мета. Втім, перемога в Італії таки наблизила хлопця до його мрії. Цей конкурс європейського рівня, і ми дуже вдячні завдяки губернатору, який нам надав матеріальну допомогу, ми мали змогу підготуватися до цього конкурсу та прийняти участь у цьому конкурсі. Тарас зайняв із 98 балів із 100 можливих балів, і тому це висока нагорода, високий рівень він показав. З високим результатом Тараса вітає голова Сумської обласної адміністрації. Крім музики, хлопчик захоплюється футболом, тому подарунок від Миколи Клочка отримує особливий. М'ячик буде займатися футболом. Це справжній м'ячик. Але це більше, я думаю, мама скаже, я тобі рекомендую обов'язково. Дивись. Я в тебе вчився, в мене була загальноосвітня школа, музична школа по класу скрипки. І займався ще волейболом. Тому спортом треба обов'язково займатися. Добре, домовились там. Все, молодець. Очільнику Сумщини Тарас розповідає про свою найбільшу проблему. У мене на даний момент немає інструменту, а їжі, а я займаюся за допомогою інструменту вчителя. Але інструмент вчителя на мене вже малий. А вдома я займаюся теж інструмент вчителя, дуже старовинні. Необхідний інструмент коштує більше 100 тисяч гривень. У родини таких коштів немає. Вони виступили в Італії, в тому числі завдяки нашій підтримці, але це лише невеличка допомога, яку ми зробили. Те, що треба придбати баян, але він дуже є коштовний. З іншого боку, думаю, що я вже попередньо переговорив з обласними депутатами, з головою обласної ради. Ми, думаю, це питання обов'язково вирішимо протягом 3-4 місяців. Є і небайдужі підприємці, які допомагають таким дітям. Спільними зусиллями ми це питання обов'язково вирішимо, про що я вже пообіцяв. Якщо я пообіцяв, це обов'язково буде зроблено. Анна Світлична, Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Нехай вам щастить. До зустрічі на АТВ.